Let's come back to the February 2022. Повернемося до лютого 2022 року. Що ви думали тоді? Якими були ваші прогнози та очікування? I thought months before that this would happen. Ще кілька місяців до того я думав, що це станеться. Рік до того, попередньої весни, росіяни провели тестові тренування на кордоні, а потім відвели свої війська. Тож були люди, які вважали, що росіяни зроблять так і цього разу. Але я вважав, що американська розвідка не помиляється у цьому випадку, і вторгнення дійсно станеться. Мене злякало, що багато хто в Європі та в Києві цього не побачили. Можливо, це була певна надія. Зеленський казав, що паніка зашкодить економіці. Я ж думав, це станеться, і ми не готові. Другою хвилею було очікування. Тоді казали, що це буде сучасний бліцкриг, що росіяни шокують та вразять своєю атакою, і все швидко закінчиться. І найкраще та найсвітліші уми казали нам те саме. Тому ми думали, як нам доведеться допомагати Україні у разі партизанської війни та як ми покараємо Путіна, а також як не дати цьому вийти за межі України, тому що наміри Путіна явно йшли далі. Але нічого не сталося. Що вас здивувало, коли війна почала розгортатися? Я думаю, що багатьох вразили дві речі. По-перше, надзвичайні здібності та дух українського народу та військових. По-друге, не применшуючи перший пункт, але усі були вражені некомпетентністю росіян, попри переважаючі сили. Я думаю, якби росіяни зробили усе тактично правильно, то навіть натхненій, надзвичайній українській армії було б дуже важко втриматись. Минулого року я був двічі на кордоні з Польщею, а також спілкувався із західними військовими лідерами та американськими. І вони розповідали про жахливі помилки, яких припустилися росіяни. І слава Богу. Але я боюся, що росіяни вивчать цей урок. Тому мене дуже хвилює, коли зараз говорять про новий наступ, що росіяни зробили висновки. Путін змінює тактику. Він вже зробив це 4 чи 5 разів. Вони змінюють військове керівництво. Вони все ще мають надзвичайну силу. Його недоліком є те, що у нього немає необмеженого часу. Він виводить на передову ненавчених призовників. Значна частина їх військової могутності виявилася неефективною. У підсумку, це не ідеальний сценарій для обох армій. У березні 2022 року відбулись переговори між Москвою та Києвом в Стамбулі. Чия ідея була почати переговори під час повномасштабного вторгнення? Я не певен, як це вирішувалось із середини. Але я завжди відчував, що росіяни ніколи не збирались по-справжньому вести переговори. Завжди була якась інша причина. Серед цих причин – спроба показати світові, що ми, мовляв, поводимось виважено. Це потрібно їм, аби покращити свій імідж. Або для того, аби просто виграти час. Так, їхня логістика постачання мала великі проблеми на самому початку. Тому я ніколи не думав, що Путін дійсно прагне якихось перемовин. І я не знаю, чи коли-небудь повірю в це по-справжньому. Для цього багато чого має статись. І навіть тоді я думаю, що Путін вимагатиме недопустимі речі для будь-якої людини у здоровому глузді. Як для України, так і для третьої держави, яка була б свідком. Путін у своєму спотвореному мисленні вважає, що вони мають право окупувати землі, які їм не належать. США почали надавати нову військову допомогу Україні у травні 2022 року. Які дискусії про допомогу тоді велися за зачиненими дверима? Що планували надавати? І чи були питання, чи варто щось надавати взагалі? На початку головним питанням було, що їм потрібно. Як нам дізнатися, що їм потрібно? Український конгресовий кокус, Марсі Каптур, я та інші, ми запитували членів Української Ради та представників уряду, що вам потрібно. Натомість Офіс президента Байдена та військові розмовляли зі своїми колегами. Тож в основному ми питали, що вам потрібно? Як це доставити у найшвидші строки? Тоді я здійснив одну зі своїх перших поїздок на польський кордон, де ми зустрілись із 101-ю повітрядесантною дивізією армії США і з'ясували, як працює логістика. Тож американські законодавці проходили екстрений курс навчання. Я не думаю, що багато хто з нас знав, що таке ETCMS. Ми не знали, що потрібно, що це таке і що насправді працює. Зараз ми та, власне, увесь світ, включаючи з росіянами, вивчили цю війну. Тепер ми знаємо, що працює, а що ні. Більшість зброї використовується під час випробувань та маневрів. Це схоже на лабораторний експеримент.
Лише війна може показати, що насправді працює. Тож важливі розмови за кадром, деякі з них були публічними, були про те, що насправді працює, що їм потрібно, як доставити це українцям, що нам потрібно для цього. Насправді, нинішні питання також ведуться навколо того, що їм потрібно, що насправді працює. До прикладу, німецький танк працює на дизелі. Він легший у навчанні та його легше обслуговувати. Американський танк неймовірно потужний, працює на зовсім іншому виді палива. І для нього потрібна інша логістика. Його буде набагато важче панувати та обслуговувати. Виробництво у Німеччині логістично є ближчим. Це простіше, воно поруч. Тож ми побачимо нові виклики із розвитком цієї війни. Чому тоді у травні Конгрес вирішив включити закон про ленд-ліз для України до першого пакету військової допомоги? Я думаю, що це був простий, знайомий для законодавців термін, і це був план, який спрацював під час Другої світової війни. Він стримував німців достатньо довго, так, щоб опоненти наростили свої сили, а США змогли вступити в бій. Отже, я вважаю, що це був термін, який розуміли законодавці та орієнтувалися в його механізмі. Але навряд чи хтось дійсно вважає, що це буде оренда чи своєрідна позика озброєння. Не думаю, що хтось очікує, що ця зброя повернеться. Сьогодні ми надали танк «Абрамс», а вже завтра його може не бути, бо це війна. Чи підтримуєте ви надання Україні винищувачів? Так, бо напівзаходами війну не виграєш. Я не кажу, що ми зараз використовуємо напівзаходи. Але я пам'ятаю, як до нас приїхали депутати Верховної Ради. Це було дуже потужно. П'ять жінок показали нам сповіщення на своїх телефонах про те, що у цей момент відбувається ракетний удар, а у них там діти. І одна з них сказала щось, що мене дуже вразило. Вона сказала, що зараз зброя – це гуманітарна допомога. Питання про визнання Росії державою-спонсоркою тероризму вже піднімалось на рівні резолюції та на рівні законопроекту. Але поки що як Конгрес, так і Білий Дім вагаються, чи робити таке визнання. Як ви думаєте, які причини? Це засмучує. Якщо відповідати коротко, то ми повинні були зробити таке визнання вже давно. Якщо під це визначення не підпадає Росія, то я не знаю, хто має підпадати. Якщо говорити про уроки, чи можете ви перерахувати помилки та досягнення? Досягнення такі. Якби ви сказали мені в лютому минулого року, що ми сидітимемо тут сьогодні, я був би у шоці. Я ніколи б цього не передбачив. Російська армія була страшним ведмедем, ніхто би не подумав, що її справжнє нутро так розкриється. Вони й досі дуже небезпечні. Зрештою, Путін все ще тримає в руках важливі карти, і він здатний на все, включно з ядерною зброєю. А це має налякати будь-кого. Важко було б уявити ті перемоги, які ми маємо сьогодні. І знову ж таки, хто міг знати наперед, що саме спрацює? Яка тактика була виграшною? Яка зброя? Часом те, про що ми й не думали, виявилося дивовижним на практиці. Зокрема, балістичні ракети «Етакамс» відіграли важливу роль. Я думаю, зрештою, якби ми знали, що це не обернеться партизанською війною, ми б дали більш складне, важке озброєння. Але тоді це було б важко передбачити. Зараз усі говорять про другу хвилю російської атаки, яка, за прогнозами, має бути дуже жорстокою. Яким зараз, на вашу думку, має бути план західних партнерів, щоб запобігти цій атаці? Надання системи Patriot було б частиною створення такого всеосяжного захисту. Але існує багато видів систем протиракетної оборони малої, середньої та великої дальності, які можуть допомогти Україні координувати цей захист найефективнішим способом. Знову ж таки, це питання поза межами моєї прямої компетенції, але це те, що я вважав би пріоритетом. Як ви можете собі уявити, Росія спочатку здійснить потужний штурм, а потім піде у наступ.